Для синдромального лечения. Допустим, он поступил с бронхиальным статусом. Зачем его госпитализировать на койке? Уже проводим обучение, поддерживаем. Да. Нет, ну так смотрите, смотрите, есть же объективные вещи. Когда уже сделано, то и когда оно видно, что оно сделано, то как здесь можно сказать, что оно плохо? А ну-ка, это сделано, оно сделано. Ну что сейчас можно сказать? Те, що ми побачили сьогодні, ну не в так званій, а в єврейській лікарні міста Одеси. Да? Ми побачили, що навіть під час кризи економічної, під час світової кризи, епідемічної кризи, да? Ми побачили, що держава і місцева влада, ну саме тут ми побачили, що реформа децентралізації, вона має сенс. Бо ми сьогодні побачили, що може зробити місто, будучи господарем своєї лікарні, як можна перетворити лікарню. Колеги, я дуже люблю Одесу, я тут буваю з дитинства, і я пам'ятаю цю лікарню, як вона виглядала навіть ще 5 років тому, а я вже не кажу 20 років тому. Сьогодні ми побачили сучасну лікарню з сучасним обладнанням. Ми навіть сьогодні, наші колеги, депутати, навіть зробили побажання, щоб цю лікарню зробили не просто лікарню швидкої допомоги, бо вона краще, ніж та, що у вас існує. Ми сьогодні побачили, що це може бути і лікарня для трансплантології. На жаль, Одеса є, відстає, Одеський регіон, на жаль, відстає від інших областей, що стосується трансплантології, трансплантації. Але сьогодні ми побачили, що в Одесі є лікарня, яка може цим спокійно займатися. За це особлива вдячність місцевій владі.